Вітаю, це таємниці старого міста. У нас по добрій традиції Іван Боднарів. Вітаю, Іване. Привіт. Я не знаю, це напевно неправильно говорити в гостях, ми вже як співведучі, але сьогодні ми будемо власне спілкуватися з тобою про івано-франківські поштівки, про станіславські поштівки і, власне, не станіславівські поштівки. Поговоримо про радянський період міста Станіслав. Наскільки я знаю, що поштівками ти почав відносно недавно радянськими цікавитись, їх збирати. Власне, чому ти цим захопився? Ну, тому що мене цікавить історія міста, а поштівки австрійські, польські, вони дуже дорогі. Ну, в середньому зараз ціна там австрійської поштівки з видом Станіславова коштує десь близько $20. Ну, треба мати дуже багато грошей, щоб зібрати якусь таку колекцію. Ну, і плюс їх важко знайти, навіть якщо ти там розбагатієш, там помре в тебе бабця в Америці, залишить спадок. Просто ринок їх, ну, такий досить рідкісний, треба їхати там по різних закордонах, по Польщах, по цих різних зборах колекціонерів. А радянський період, він, по-перше, значно дешевший, по-друге, там були величезні наклади, да, там, ну, от там 70-ті, 80-ті роки там по 100 тисяч були, тобто, ну, і поштівка там коштує 5-10 гривень, тобто, я думаю, людина, яка, ну, поставить собі за мету, вона за певний час може збирати непогану колекцію. Скільки часу ти цим вже захоплюєшся, оцим радянським періодом? Ну, вже більше 5 років, напевно, ну, і от цікаво, що цей період, він був такий досить, ну, сталий, тобто, є певний початок, певний кінець, є вже створений каталог цих поштівок. Ну і скажімо так, що за роки існування Радянського Союзу було випущено десь, ну, трошки більше, ніж 190 поштівок з видами Івано-Франківська та Станіслава. Власне, є люди в Івано-Франківську, які збирають австрійський, польський період. Вони навіть були тут в гостях. Чи є от така конкуренція серед тих, хто от радянський період колекціонує? Чи є попит на це, окрім там теми? Ну, скажімо так, люди, які збирають австрійський і польський період, вони, ну, також паралельно і мають там певну збірку і радянського, ну, але от суто так зациклюватися і от там якось каталогізувати, систематизувати, ну, я був перший, скажімо так, саме. Ну, добре, власне, повернемось. Ми сьогодні будемо говорити про 6 поштівок, які є першими в радянському періоді в Станіславі. Який це рік, власне? Давай розкажи більше про це. Ну, найдавніша радянська поштівка з видом нашого міста датована 1957 року. Mm-hmm. Ну, трошки так дивно, да, скільки ми знаємо, що совіти у нас були там до цього. Перший раз вони прийшли в 39-му році, потримали за 41-го, потім, ну, 45-го. Тобто більше 10 років не видавалося жодної листівки? Так. Да. Але є така інформація, що нібито в 40-му році була надрукована серія чорно-білих поштівок, але, наскільки мені казали, видів міста там не було. Там були карпати. Пати, водоспади, навіть є один чоловік, який каже, що в його колекції є види Косова. Ну, можливо, ми колись зробимо передачу по радянських поштівках з видами області, думаю, також буде тема цікава. От нібито це от довоєнне. Вони зараз дуже рідко зустрічаються. А от перші такі суто присвячені місту, це, да, дійсно 57-й рік. Ну, напевно, до того там у влади були якісь інші задачі. Та й місто було тоді таке, ну, досить закрите. Це не Львів з його пам'ятками. Тут була купа військових частин, плюс було неспокійно в околицях, лунали постріли. Там українська повстанська армія там давала прочуханки там різним підрозділам там внутрішніх справ. І тому, ну, було не до філократії. І коли ситуація вже більш-менш, напевно, заспокоїлася, ну, почали популяризувати Станіслав. Перша поштівка, яка фігурує в твоїх спогадах, власне, це вид парку. Парку імені Шевченка, нашого міського. Розкажи більше про неї. Ну, от зараз ви на екранах бачите, власне, першу поштівку. Ну, чому вона саме перша? Тому що от вони були виконані, видані такі київській фабрикою масового фотодруку Тресту Укрфото. І кожна поштівка мала свою нумерацію. От перший номер там 23-22, потім 23-23, 23-24 і так далі. І ось парк має якраз, ну, перший по порядку номер. Виконав цю фотографію такий фотограф І. Лайбович, не знаю, як його звали, Іван там, чи Ізя. От, ну, фотограф він, фотограф він був досить такий талановитий. Оці поштівки, вони відрізняються, ну, такою достатньо високою якістю виконання. Це чорні, чорно-білі поштівки, вони такі фотографічні. От якби не зворот, що там, де є адресна сітка, то він не здогадався би, що це не якесь приватне фото там, чи є родинне, а саме це. Ну і от, власне, парк. Парк тоді, як і зараз, носив ім'я
Тараса Григоровича Шевченка. Цікаво, що до цього парк називався імені Івана Франка. Але цю назву він отримав за німецької окупації, тому mm-hmm. коли прийшли радянські війська, ну, вони нібито да, проти Франка нічого поганого не мали, але те, що значить, присвоїли йому ім'я якби їхні попередники, в кавичках, то от, парк поіменували. І фото це дуже цікаве. Чим? Ми бачимо в центрі, трошки там в глибині, такий якусь дерев'яну споруду, павільйон. Цей павільйон, він зустрічається на багатьох австрійських і польських поштівках. Він був збудований ще на початку ХХ століття. Uh-huh. І, напевно, на той час це була така найдавніша дерев'яна споруда нашого міста. От. Але, на жаль, до наших часів цей павільйон не дійшов. Ну, там, напевно, збирався оркестр, грав там по вечорах, бо, до речі, тоді навіть на початках Радянського Союзу вхід до парку був платний. І, ну, особливо на вихідні дні. Угу. Треба там було заплатити певну там копійчину, щоб потрапити. Чому? Тому що там вже автоматично це передбачалася атракція, якийсь військовий оркестр чи оркестр там клубу залізничників чи щось. Угу. Ну, тобто ти вже як приходив там на дискотеку. І от, ну, не виключено, що цей оркестр якраз грав от в цьому павільйоні. Ну, в 60-х роках його розламало і, на жаль, ми втратили ще одну пам'ятку, ну, але таке життя. Друга поштівка – це в нас сквер позаду медакадемії центрального корпусу. Власне, там ще ми бачимо такі малі дерева, ще не виросли, не такі густі, як зараз. Розкажи більше, власне, про оцей, про цю другу листівку, яка йде під номером 2. Ну, між іншим, в цьому році цей сквер отримав свою власну назву. Раніше це був як якесь таке тупікове відгалудження від сквера Міцкевича, да, від площі. А тепер це сквер Руської Трійці, там стоїть пам'ятник Руській Трійці, так. Ну, що тут казати? Сквер цей виник, в принципі, не так вже й давно. От якщо це поштівка 57-го року, то в 1944-му там ще стояли будинки. Це були єврейський квартал, такі невеличкі двоповерхові. І саме там стояла найдавніша у місті синагога, яку почали зводити ще в 18 столітті. Uh-huh. Але, от, як от мені цю історію розповіла колишній директор краєзнавчого музею Олександра Саниця, там років 20-30 цим музеєм. Завідувала, що от в будинку, де зараз медична академія, ну, університет, mm-hmm. під час німецької окупації знаходилася штаб якоїсь військової частини. Тут було угорців багато, може навіть mm-hmm. там якась керівництво угорської дивізії сиділо, ну, неважно. І от перед штурмом у липні 1944 року радянське командування вислало такий важкий бомбардувальник, який мав на меті знищити от цей штаб, щоб паралізувати, ну, роботу цих німецьких військ, ну, mm-hmm. в плані координації, дати відсіч. І от цей літак скинув дві великих бомби. Одна бомба впала із перельотом, знищила кілька будинків, потім там був скверик, і зараз вже, ну, в радянські часи там збудували ресторан ювілейний, пізніше mm-hmm. Карпати, потім ювілейний, ну, зараз це ідея банк, здається, mm-hmm. це польський. А друга бомба впала з недольотом, і от якраз знищила той квартал разом із синагогою, із цими всіми єврейськими будиночками, і утворився скверик. Ну і цей скверик уже не забудовувався, і от зараз ми бачимо, власне, його. Ну, на задньому плані медінститут. Його, до речі, відкрили в 1945 році. Це був другий вуз, виш по давності, так, бо перший був Станіславський учительський інститут, предок нашого Прикарпатського. Ну, це був другий, так. До речі, в ньому, скільки я знаю, вчився один з міністрів здравоохранення Білорусі. Ну, це вже недавно було пізніше. Третя листівка – це наш івано-франківський поштамп, який, до речі, хоч і нагадує радянщину, але це побудували поляки його, так? Так. До речі, от інколи, коли мені доводиться там гостям міста проводити такі міні-екскурсії по Івано-Франківську, от я питаю, як ви вважаєте, коли збудували наш поштамп? І кажуть, ну, це десь Радянський Союз, 60-ті роки, там, ну, типова хрущовка така, коробка коробкою, вікна такі там ленточні, ці. Нічого там такого цікавого. Але так, да, дійсно, поштамп наш унікальний тим, що його збудували в 1938 році, ще напередодні Другої світової війни за поляків, причому проєктував його такий варшавський архітектор Ляхерт. І там спочатку люди дуже так не злюбили. От Головатий пише, що місцеві газети так не жартома, а якось такий, значить, підколкою називали цей новий поштамп тюрмою Сінг-Сінг, оскільки перший поверх він зроблений з такого рваного каменю, ну, облицьований, і немає вікон.
Але з часом люди звикли, і, як виявилося, цей наш поштамп, він непогано, значить, ну, вписався в цю площу. І, мало того, в 1968 році провели таку його капітальну модернізацію і зробили добудову. Добудували праве крило, і частина цього крила становить така сама, раз, два, три, чотири поверхова споруда. Mm-hmm. А завершення того крила – це така вежа, яка мала 8 поверхів. До речі, да, це була перша 8-поверхівка нашого міста, перша Хмарачос, Івано-Франківська. 1968 рік. Ну, але це було ще попереду. Поки що ми бачимо площу, скверик, фонтан. До речі, це найдавніший фонтан, який був, значить, на цій площі, бо потім вони постійно мінялися. До речі, цікава ідея, можна зробити буде передачу про фонтани, от, які були у нас в місті, особливо старі. Ну і далі видно от такий будиночок зі шпилем на задньому плані. Це є от початок вулиці Чорновола теперішньої, це інститут туризму, коли ну, тоді це була бібліотека. Там, де стоїть пам'ятник Чорновола. Ну і зверніть увагу ще на от, цікаву таку моду, да, от тих часів. От, кажуть, що ну, найцікавіше – це поштівка, коли на ній є люди. Ну, якби це передає атмосферу, тобто це не просто якесь мертве каміння, а це якесь таке життя. Ну, от, хлопчик такий, да, в штанішках цими лямками, ну зараз таких от літом можна облазити весь Мокійську, ну не знайдеш. Якийсь він йде чоловік в такому костюмі, ну явно, напевно, розмірів на 10 більше, ніж він. Ну, все одно таке, хто мотиляється, можливо, така мода була. Всі жіночки в таких хустинках, да. Ну, мене щось великий сумнів викликає, що вони були якимись там баптистками, там сектантками, да. Ну, але може така мода була. Добре, наступна листівка у нас є 100-метрівка. Наш кутовий будинок. Розкажи більше власне, про це зображення. Ну, це початок, да, дійсно, 100-метрівки, сучасний вічовий майдан. Бачимо центральних якби, герої цієї поштівки, це є кам'яниця Гаусвальда. Тоді там був великий магазин промтоварів на першому поверсі. Ну, бачимо, що місто тоді, в принципі, мало чим відрізнялося від сьогодення цієї прогресії. Ну, але стометрівка не піша. Стометрівка не піша, купа народу ходить, але якось так, якщо уважно придивитися, вони так якось вільно ходять, що ніби то і не особливо звертають увагу на ці машини. Може, ну, хоча якась машина там їде. Ну, але є, да, дійсно, світофори тут можна побачити. Ну, машини, треба врахувати, що машин на той час не було настільки багато, як зараз. Тому по дорогах люди сміливо ходили. Не переживали, що потраплять під колеса. Згідно. Також тут зліва ми бачимо такий фрагмент двоповерхової кам'яниці, яка от стояла на місці, де потім був цей міжміський переговорний пункт, а зараз єдиний центр надання адміністративних послуг. Також кам'яниця цікава, зроблена, от, побудована ще в кінці 19 століття, і от її знесли, і зараз її нема тут. От. І от що цікаво, що от на першому поверсі тої кам'яниці, і навіть на деяких поверхах кам'яниця Гаусвальда, тої п'ятиповерхівки, видно от ще старовинні жалюзі, може польські, а може навіть австрійські. Тобто, жалюзі і тоді були. Ну, були, напевно, це не такі, що зараз ці пластику копнеш, воно там розвалиться. Це, напевно, такі металеві, такі, що робилися на віка, що там довго треба копати. Міцні. Наступне в нас зображення – це поштівка з зображенням ресторану «Карпати». Я правильно? Не помиляюсь? Ну, можна назвати, взагалі-то він називається «Готель Карпати», але там був і ресторан. Між іншим, якщо так покласти руку на серце і задати себе питанням, а який ж у нас найдавніший заклад, ну, кафе чи ресторан міста, який працює без перерви, і, ну, це, напевно, от те, що ви зараз бачите на своїх екранах, оця поштівка. Ресторан «Карпати» був відкритий в 1954 році. Його збудували за Радянського Союзу. Там був готель, а на першому поверсі містився і ще ресторан. Ну, навіщо він там був потрібний? Напроти, у парку, тоді регулярно влаштовували такі якби, виставки там, досягнень сільського там, господарства. Mm-hmm. Там, приїжджали там, колгоспники там, з різних там, регіонів, там, розвертали свої виставки. Ну і частина з гостей значить, ночувала в тому будиночку. Ну і також знімали значить, там, стрес після трудового дня цих виставок. Ну а потім, коли колгоспники роз'їхалися, то все рівно заклад не пустував, бо ресторан, він в Африці ресторан, поруч знаходилася авіаційна частина, військові тоді отримали непогані зарплати. І також кажуть, що от були постійними клієнтами ці хлопці в синіх фуражках, ну, авіація. Mm-hmm. І
цей заклад пережив багато назв, він називався там і «Чайка», зараз це, здається, «Садкова», так? Ну, але трохи там архітектурні якісь деталі його помінялися, ну, але от в цілому, ну, все ж таки, загальний вигляд зберігся і… Можна його впізнати в сучасному парку, в сучасному Франківську. Ну, це, між іншим, його перше фото офіційне, так. Наступна у нас листівка і остання на сьогодні – це, власне, теперішній будинок суду на вулиці Грюнвальдській. А колись це був обком партії, правильно? От якщо попередні листівки мали там свою нумерацію, і, до речі, наклад їх становив 5 тисяч примірників, то ця вже, якби це таке, ну, продовження. В 1958 році, через рік, напевно, ця серія виявилася настільки популярною, що швидко розкупили, і додрукували ще 6 зображень. Значить, по 2000 отих от попередніх, і зробили оцю новеньку. Значить, це є вулиця Грунвальдська, фотограф вже інший, такий Г. Єрьомінко. І бачимо тоді найкрутіший будинок міста. Це будинок, ну, як його там називали на поштівках, підписувало будинок обласних організацій. Тобто там був обком партії, там сиділо, значить, вище керівництво, ну, це де зараз палац правосуддя. Бачимо, що цей палац правосуддя, ну, теперішній, раніше був такий живописний, і там перші два поверхи були густо, ну, вкриті таким диким виноградом, ліворуч будинок триповерховий – це був партійний готель, де зупинялися найвищі чини, які приїжджали з перевірками до нашої Станіславської області. Кажуть, там зупинявся Микита Хрущов, Шелест. Дуже цікаво оцей от скверик, да, напроти. Ну, в принципі, зараз там також є скверик. Ну, частину, правда, там збудували будинок в одному керунку, але… Тут він сильно доглянутий, виконані доріжки. Фонтан. Між іншим, от, ну, це не фонтан, це, напевно, клумба, скоріш за все, така була. От зараз в цьому скверику він такий занедбаний, трошки занехайний, так вже років, напевно, 10, що більше, може 15, вже стоїть такий камінь, що тут буде споруджений пам'ятник спецпереселенцям, з ум'я С, з помилку написано. І от наша влада постійно відкриває якісь нові пам'ятники, от нещодавно встановили кам'яний знак на вулиці Мельника, що тут буде відкритий пам'ятник Мельнику, ну, може, вже пора поставити там старі зобов'язання виконати, вже поставте тим спецпереселенцям, там вже було купа українців, яких там депортували там із Польщі, і звідси туди на Сибір, ну, вони також чомусь заслуговують. Ну, і якщо знову-таки про пам'ятники, так, то, якщо уважно придивитися, перед обкомом ми бачимо дві фігури. От ліворуч – це дідусь Ленін, а праворуч – це його, значить, послідовник Іосиф Віссаріонович Сталін. Цікаво, що ця поштівка вийшла в 1958 році. Уже 2 роки, як відбувся 20-й з'їзд партії, де розвінчали, да, цей культ Сталіна. Культ особи Сталіна, да. Але, ну, я не думаю, щоб вони спеціально шукали якусь стару фотографію, да, щоб поставити. Напевно, просто ще не дійшло, значить, ця хвиля, яка почалася в Москві, до нашого провінційного Станіслава. Ну, але Сталіну то залишилося тут стояти недовго. Да, вже потім в 60-му році вийшла серія поштівок, то там вже Сталіна не видно перед обкомом. Так що, ну, і що ще цікаво, вулиця Шевченка сучасна, вона колись називалася вулиця Сталіна. І також її перейменували на Шевченка або в 60-му, або в 61-му році. Тобто, ну, ще якийсь час по інерції, да, цей культ у нас тривав. Ну, це був не єдиний пам'ятник Сталіну, у нас їх було цих Сталінів багато. Ну, також це тема окремої розмови, і пам'ятники були цікаві. Я думаю, про всі ці речі, які ми згадали, ми можемо поговорити і в наступних програмах. Я тобі дякую, що ти завітав до нас сьогодні на ефір. Це була програма «Таємниця старого міста». Цінуємо свою історію. Побачимось.